уряд пішов на пропозицію парламентської коаліції, я підкреслюю, саме парламентської коаліції, щодо реформування єдиного соціального внеску. Це тоді була вимога парламентської коаліції проголосувати в тій формі за зменшення ставок єдиного соціального внеску і запровадження формули, яка начебто повинна стабілізувати і стимулювати до легалізації зарплат, як умова голосування за пакети. Ну, з'ясувалося, що, на превеликий жаль, наші партнери по парламенту запропонували модель, яка не функціонує. І тому я би хотів, щоб просто кожен ніс свою частину відповідальності. Але ми, як уряд, готові до того, щоб переглянути цей законопроект, і він буде поданий в рамках загального пакету законів по програмі реформ, і дати можливість вийти з тіні і стимулювати щодо того, щоб чим більше зарплатні ти платиш, тим менше податку ти вносиш до державного бюджету. Тому, як з'ясовується, на жаль, швидкі експерименти, які пропонуються, не завжди ефективні. Тому ще раз підкреслюю, що в рамках нашої роботи з парламентом в цей раз просив би також парламент до відповідальної роботи щодо підготовки актів законодавства, які не просто мають політичне навантаження, а й економічний ефект.